Різдво із запахом горілих шин. Попри гучні протести жовтих жилетів, які лихоманять країну більше місяця, французи готуються до найголовнішого свята року. Чи всім воно по грошах, Олена Зоріна дізнавалась у Парижі. Ілюмінація вперемішку з поліцейськими мигалками і сиренами та ялинки поруч із розтрощеними вітринами і банкоматами – життя, до якого звикають французи останніми тижнями. Дух Різдва цього року зовсім не той, кажуть французи. Святковий настрій як пересічним парижанам, так і туристам зіпсували протести жовтих жилетів. Протестувальники на Єлисейських полях намагаються зайняти тріумфальну арку. Поліція відтискає ухід і йде сльозогінний газ. Для мене це, як і в Україні, війна. Скоро, гадаю, і в нас буде така революція, як у вас. Тому що люди дуже розлючені. Я залишусь тут, в Парижі, на Різдво і буду святкувати тут на вулиці. Хоча ціни тут просто божевільні в цей час. Та все ж це головне свято року. Ми любимо Париж, ми любимо Париж. Я справді відчуваю дух Різдва в Парижі. Я щодня влаштовую для дітей шоу, то щодня робитиму їх щасливими. Різдво для пересічного француза вийде дорожче, ніж минулого року, розповідає українка з Чернігова Олена, яка мешкає у Франції вже 4 роки. Все через зростання цін на продукти, та й смачно поїсти французи люблять. Бути устриці, наприклад, це можуть бути всілякі штучки рибні. На головне блюдо дуже часто готують всі французи шапон. Це спеціальний півень, якого відгодовують лише для різдвяного стола. Бюджет сімейного Різдва потягне майже на мінімальну зарплату. Приблизно це 1000 євро. Подарунки близьким і, звісно, продукти. Близько 300 євро, це точно. Якщо брати блюда такі, як устриці, фуагра, які є, звісно, дуже різдвяними блюдами, то бюджет на 5 чоловік буде підійматися до 500 євро. Із Парижа Олена Зоріна, Даніель Косаковський, телеканал «Інтер».